Окремо я хочу звернутися зараз публічно до мерів міст і органів місцевого самоврядування. Я 3 тижні тому дав вказівку віце-прем'єру, міністру регіональної політики, щоб провести селекторні наради і навести лад в теплопостачанні в областях. На вулиці плюс 14 і батареї плюс 50. Відповідно до закону, це компетенція органів місцевої влади. Прийняти рішення про зменшення температури теплоносія і про зупинку обігріву повітря. У мене складається враження, що окремі теплопостачальні компанії умисно зацікавлені в тому, щоб обігрівати атмосферу і виставляти рахунки українцям за дороге теплопостачання і за високі комунальні тарифи. Я вимагаю від органів місцевого самоврядування відповідальності терміново прийняти рішення по тим регіонам, де це вже дозволяють температурні режими, щодо зупинки обігріву атмосфери і відправлення рахунків українцям, які потім будуть платити незрозуміло за що. І Мінрегіонбуд, прошу мені доповісти конкретно, по яким областям, по яким теплокомуненерго прийняті рішення щодо економії людських грошей і, відповідно, природнього газу.